Заява президента України. Дуже дякую, шановна пані президент, шановна Урсула, шановні пані та панове, шановні присутні, шановні журналісти. Щороку 9 травня наш континент відзначає День Європи, і символічно, що День Європи слідує з Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Наша Європа стала можливою завдяки перемозі над злом агресії та ідеологією ненависті. Наша Європа, яка заснована на повазі до народів та об'єднує різні нації не під коренням, а об'єднує нашими спільними цінностями, наша Європа стала можливою саме тоді, коли зло агресії зазнало поразки. Ми завжди будемо вдячними усім, хто боровся проти нацизму і переміг. Та перемога відкрила історичний простір для об'єднавчих зусиль в Європі. І важливо, що було очевидним тоді, якими мають бути зусилля заради миру, заради нашої Європи. Безперечно, найкраще це сформульовано у першому ж реченні декларації Шумана. І ці слова варті цитування. World peace cannot be safeguarded without the making of creative efforts proportionate to the dangers which threaten it. Мир у світі не може бути забезпечений без будівничих зусиль, пропорційних небезпекам, які загрожують миру. Зараз, коли ми знов спільно протистоїмо злу агресії та політиці ненависті, які сучасна Росія повернула на наш континент, коли ми знов потребуємо перемоги, ми знов звертаємось і до сенсу тих слів з декларації Шумана. Наші зусилля заради об'єднаної Європи, заради безпеки і миру, мають бути настільки ж сильними, настільки сильними є прагнення Росії зруйнувати нашу безпеку, нашу свободу, нашу Європу. Ми маємо разом діяти пропорційно загрозі, не слабше, щоб перемогти, і це зло агресії, щоб нові покоління європейців могли так само відзначати День Європи у мирі, а не просто згадувати, що колись було таке свято, що колись на континенті був мир. Я вдячний усім нашим партнерам, хто діє для захисту нашої Європи і свободи так само, так сильно, як це потрібно, саме пропорційно загрозі. Я дякую тобі, Урсула, дякую за незмінне прагнення знайти сильні рішення, необхідні Європі. Сьогодні ми зустрілися, зокрема, заради таких сильних рішень. Перше – оборона. Друге – подальше наше об'єднання. Третє – вирішення наявних протиріч. Щодо оборони, Україна щодня демонструє ефективність нашого захисту проти російської агресії. Кожна збита ракета терористів, кожен успіх наших воїнів у відбитті російських штурмів – це докази того, що ми можемо перемогти цього агресора. Головне – пропорційність наших можливостей тим можливостям, які має агресор. В цьому контексті сьогодні я подякував Урсулі за готовність Євросоюзу надати Україні вкрай необхідні боєприпаси, 1 мільйон снарядів для артилерії. І ми обговорили ключове питання – швидкість закупівлі та постачання цих боєприпасів. Потреба у них на полі бою вже є зараз. Також щодо оборонних питань, окремо сьогодні торкнулося питання санкцій проти Російської Федерації за цю агресію. Ми розраховуємо на ухвалення найближчим часом 11-го санкційного пакета. І його складовою частиною мають бути потужні санкції проти атомної галузі держави-терориста. Тоді сила цього пакету буде пропорційною рівню загрози. Другий пункт – наше подальше об'єднання. Сьогодні ми зустрічаємось тут, у Києві, в цьому прекрасному місці, у Святій Софії, яка є одним із давніх осередків європейської культури. Тут у всьому відчувається, що Україна завжди була і Україна завжди буде невід'ємною частиною
нашого спільного європейського простору, а це перш за все ціннісний простір, культурний простір, який переростає у відповідний політичний та економічний простір. Вже давно настав час для того, щоб прибрати штучну політичну невизначеність у відносинах між Україною і Євросоюзом. Настав час для позитивного рішення щодо відкриття переговорів про членство України в Євросоюзі. Наші цінності, безпека, наш добробут, мир на континенті – все це може реалізуватися на 100% для Європи лише разом з Україною. В цьому контексті ми розраховуємо, що у червні буде представлено позитивну проміжну оцінку Європейською комісією щодо прогресу України на шляху євроінтеграції. І ми дійсно дуже на це розраховуємо. І третій пункт нашої розмови сьогодні. Ми обговорили ситуацію щодо експорту нашої аграрної продукції. Ми маємо спільну згоду щодо важливості нашого українського внеску в глобальну продовольчу безпеку світу. Безпеку та маємо спільні приклади успіху в продовольчій сфері. Зокрема, це стосується таких програм, як наша Grain from Ukraine, зерно з України, як наші шляхи солідарності. А солідарність не може бути меншою, ніж об'єктивна потреба у ній. Але, на жаль, ми зіткнулися з проблемами саме у тому, у чому і надалі мали би бути сильні прояви солідарності. Це пропорційні тим загрозам, які є сьогодні. Жорсткі, навіть жорстокі, як для часу війни, протекціоністські заходи від наших сусідів не можуть не розчаровувати, м'яко кажучи. Будь-які обмеження нашого експорту зараз абсолютно неприпустимі, бо це посилює не нас усіх в Європі, а лише посилює можливості агресора. Ми пропонуємо започаткувати консультаційну групу для моніторингу відповідних проблемних питань та утриматись від будь-яких рішень щодо торгівлі без консультацій з Україною. Ми очікуємо від Євросоюзу сильних європейських за змістом рішень та зняття якомога швидше усіх обмежень, якщо буде політична воля. А сьогоднішні наші переговори свідчують, що така воля є, то ми зможемо знайти оптимальні та справді сильні рішення, які захистять інтереси як Європи в цілому, так і українців, які страждають, на додачу до усього, ще й від застосованих проти нас експортних обмежень. Дуже дякую вам, пані президент, дякую тобі, Урсула, за розуміння, дякую за ці переговори, які ми вже розпочали сьогодні, і вітаю усіх з цим днем, з Днем Європи, бажаю якнайскорішого відновлення миру і свободи для всієї нашої української землі, всієї нашої української і європейської землі. Слава Україні! Заява президента Європейської комісії. Thank you very much, dear President. Дуже дякую, шановний президенте Зеленський, дорогий Володимире. Для мене честь і для мене привілей бути тут 9 травня. 9 травня – це день, коли ми святкуємо мир і єдність в Європі. Пам'ятаємо уроки, згадуємо уроки нашої історії. І обіцяємо життя у кращому майбутньому для наступних поколінь. Отже, дуже слушно бути тут, в Києві, відмічаючи 9 травня, пане Володимире. І ми тепло вітаємо ваше рішення зробити 9 травня Днем Європи в Україні. Також Київ є столицею України і є серцем, яке б'ється в рамках європейських цінностей. Україна знаходиться на передовій боротьби за все, що ми в європейці любимо. Наша свобода, наша демократія, наша свобода думки, свобода висловлення. Хоробра Україна бореться за ідеали Європи, які ми відмічаємо сьогодні. В Росії Путін і його режим знищили ці цінності. А зараз вони намагаються знищити їх і тут, в Україні.
тому що вони бояться успіху, який ви представляєте, і прикладу, який ви показуєте. І вони бояться вашого шляху до Європейського Союзу. Але агресор вже зробив величезну помилку. Україна вистояла цей напад і відбивається успішно. І на цьому в першу чергу, тому що це вільне суспільство. І Україна може покладатися на абсолютну хоробрість своїх мільйонів чоловіків і жінок. Вони борються за свої європейські цінності. В той час, як загарбників відправляють на передову з в'язниць або просто підбирають на вулицях. В цій боротьбі Європейський Союз і країни-члени стоять пліч-опліч з Україною. 9 травня також символізує ще одну річ – це солідарність. Солідарність, яка народжена уроками великих конфліктів ХХ століття, і вона є духом наших демократій. Шановний президенте Зеленський, я тут сьогодні для того, щоб запевнити вас в тому, що ви можете покладатися на цю солідарність так довго, скільки це буде потрібно. Ми мали дуже цікаві дискусії, ми працюємо в різних напрямках, і я можу вам нагадати деякі з них. Першим пріоритетом є допомогти забезпечити Україні боєприпаси, які їй потрібні. Ви знаєте, що ми працюємо по трьох напрямках. Найшвидшим є негайна передача боєприпасів із запасів країн-членів. Ми виділили 1 мільярд євро для цього, і це працює. Значні запаси боєприпасів вже передані або знаходяться на шляху до України, але терміново треба зробити ще більше. Є другий шлях, який ми узгодили минулого тижня, надавши 1 мільярд євро для закупівлі боєприпасів 155-152 міліметра з країн членів Європейського Союзу і прискорення цієї роботи. І третій шлях, яким йдуть країни-члени, це посилення виробництва, збільшення виробництва і прискорення поставки боєприпасів, які потрібні Україні з боку країн-членів ЄС. Друга тема – це фінансова підтримка. Ми продовжуємо нашу життєво необхідну фінансову підтримку Україні. Ви знаєте, що у нас є пакет на 18 мільярдів євро на 2023 рік, з яких ми вже виділили 6 мільярдів євро. І це робить значний внесок в закриття бюджетних прогалин в Україні. Але ми, звичайно, ще працюємо над фінансовою підтримкою поза 23-м роком. Третя тема – це санкції. Ми продовжуємо робити все, що ми можемо, все, що в наших силах, для того, щоб розвалювати військову машину і доходів Путіна. І ми, скажімо, скоротили імпорт з Росії на 2/3 майже, позбавляючи Росію важливих доходів. Тобто ми вже наклали велику ціну на Кремль через 10 успішних санкційних пакетів. Минулого п'ятниці комісія ухвалила пропозиції на 11-й пакет санкцій. Цей пакет зосереджений на тому, щоб боротися з обходом санкцій. Ми робимо це у тісній співпраці з нашими міжнародними партнерами, зокрема з Великою Сімкою. І хотіла би дуже коротко торкнутися трьох елементів цього пакету. Перший – це ми удосконалюємо існуючі інструменти, тобто ми додаємо більше продуктів до заборонених на транзит, включно з передовими матеріалами і деталями літаків, які по дорозі до третіх країн через Росію раптом виявляються в руках Кремля. Крім того, нам треба зробити додаткові дії. Ми нещодавно побачили зростання
надзвичайно великих потоків, торгівельних потоків між Європейським Союзом і певними третіми країнами. І ці товари знов-таки з'являються в Росії. І ось чому ми запропонували новий інструмент по боротьбі з обходом санкцій. Якщо ми бачимо, що товари з Європейського Союзу направляються в треті країни, а потім з'являються в Росії, ми можемо запропонувати країнам-членам накласти санкції на експорт цих товарів. І цей інструмент буде останнім доводом, так би мовити, і ми будемо використовувати його дуже обережно після дуже ретельного аналізу ризику і після схвалення країнами-членами ЄС, але без сумніву цей має показати, що ми працюємо проти обходу санкцій. І третій елемент – це заборона тіньовим структурам з Росії третіх країн, які намірено обходять наші санкції. Отже, 11-й пакет санкцій. Четвертий напрямок роботи, який ми обговорюємо, стосується майбутнього, після війни, торкаючись майбутнього і шляху України до членства в Європейському Союзі. Комісія чітко визначила 7 кроків, які Україні треба зробити до того, як комісія зможе рекомендувати країнам-членам розпочати переговори про вступ. Україна невпинно і невтомно працює над цими 7 кроками, попри труднощі здійснення реформ в розпалі війни. І я хочу виразити свою найглибшу повагу за цю роботу. Ви знаєте, що ви можете покладатись на нашу підтримку, наші знання і досвід в цьому процесі, який мусить продовжуватись, щоб комісія могла доповісти спочатку в червні, але найважливіше у письмовому звіті в жовтні. Президента Зеленського, ви згадали тему зерна. І це складна ситуація, і нам треба шукати її розв'язання. Негайним пріоритетом зараз є те, щоб транзит зерна йшов безперешкодно і за найнижчою можливою ціною з України до Європейського Союзу. І це вимагає дуже тісної співпраці різних зацікавлених сторін. Тому ми створимо спільну координаційну платформу, на якій ми забезпечимо оці наші елементи солідарності повним функціонуванням. Шановний Володимире, Україна бореться за ідеали Європи, які ми відмічаємо сьогодні, за створення тривалої єдності і миру, щоб представляти цінності свободи, розмаїття і гуманності, на яких побудована Європа. І ми ніколи не повинні забувати про те, що мир в Європі здавався неможливим, неймовірним і дуже далеким протягом більшої частини минулого століття. Але він був досягнутий попри біль, попри той розкол, який вносить війна. І коли ми стоїмо тут разом, в країні, яка абсолютно безглуздо піддана нападу, дехто може думати, що це неможливо, неймовірно або дуже далеко говорити про свободну і мирну Україну в рамках Європейського Союзу, але Європа якраз і вміє робити неможливе можливим, і так само і Україна. Слава Україні! Пані президент Європейської комісії, я хотів би почути від вас щодо прогресу, який Україна досягла у впровадженні цих 7 кроків. Дуже вражає, коли дивишся на те, що попри війну Україна дуже інтенсивно
і невтомно працюю над цими всіма кроками. Багато досягнень зроблено, але робота має продовжуватись. Ми це обговорюємо детально, і дуже важливо, щоб ми досягли прогресу. Але я дуже впевнена в цьому, тому що ми мали дуже гарні дискусії щодо різних тем, зв'язаних з цими всіма кроками. І наша мета зараз полягає в тому, щоб підготувати усну доповідь в червні, але найважливіше – це підготувати письмовому вигляді звіт про всі ці роки прогресу, і на основі якого будуть прийматися рішення в жовтні країнами-членами ЄС. Бачимо, що останні кілька тижнів Росія збільшила кількість атак крилатими ракетами, а також ударними дронами по території України, зокрема по столиці. З чим, на вашу думку, це може бути пов'язано? І запитання до пані Урсули. Я так розумію, що в 11-му пакеті санкцій немає санкцій проти Росатому. Коли з'являться ці санкції, в якому пакеті нам все ж таки очікувати їх? Дякую. Після довготривалої, скажімо так, паузу з точки зору такої кількості ударів по українській землі, тому що ви пам'ятаєте, що було восени і взимку ударів було не менше, а були дні, коли було і більше. Потім була відповідна пауза з точки зору кількості, але щоденні удари вони не закінчувалися. Тим не менше, ви дійсно праві тим, що зараз є те, що ми відслідковуємо збільшення. Ну, на мою особисту думку, треба щось Російській Федерації, військово-політичному керівництву, як то кажуть, продавати своєму суспільству, тому що перемог ніяких немає, а ненажерливе суспільство, воно там є, і ми бачимо, як вони підтримують ті чи інші радикальні дії або кількість смертей, вони завжди радіють цьому як факту. Бахмут продати не вийшло, тому що не вийшло захопити. Це була остання у них така дійсно важлива операція до 9 травня, встигнути це зробити. І хоч, на жаль, не існує такого вже там цілого міста, все зруйновано абсолютно, тим не менш, Росія так любить Донбас, що там ніколи не було. Да. І тим не менш, вони можуть інформаційно продавати це як ту чи іншу перемогу, захоплення або руйнацію того чи іншого міста. Тобто їм не вдалося. Ну, перед 9 числом треба показати, що вони щось знов зруйнували. Але 9 у них не вийшло. Що стосується запитання про атомну промисловість, ми дуже активно працюємо з країнами-членами на тим, щоб не цікавили перехід на свою незалежність в цьому плані. Це складна робота, але деякі країни-члени вже досягають прогресу, і ми можемо вважати, що ми мусимо продовжувати їх підштовхувати в цьому напрямку. Very quick.